Ви дивитеся Крипто-Ньюс і сьогодні у випуску. Блокчейн.ua повертається до Києва. Як заробляють на стейблкоїнах? Крипто.ком додав DOT. Та що готує для нас Monero? Блокчейн.ua з гордістю представляє 9-ту міжнародну конференцію, яка відбудеться 19 травня цього року в Києві і збере сильний блокчейн-ком'юніті в Україні та Європі. Щороку Блокчейн.ua об'єднує понад 1000 блокчейн-підприємців, інвесторів, блокчейн-ентузіастів, IT-експертів і представників ЗМІ з усього світу, щоб обговорити актуальні теми в області блокчейну і децентралізованих технологій. Крок за кроком ми всі разом створюємо в Україні сприятливе середовище для бізнесу в умовах швидко зростаючої екосистеми. Перша Блокчейн.ua відбулася у 2016 році і з того моменту стала міжнародним заходом, де збираються лідери блокчейн фінтек-індустрії більш ніж з 20 країн. В фокусі конференції найактуальніше – світові тренди індустрії, передові технології і блокчейн-проекти. Однією з ключових тем Блокчейн.ua 2021 стане цифрова трансформація, що дозволяє бізнесу наблизитися до технологічних інновацій. Основними темами конференції Blockchain.ua стануть технологія блокчейн, децентралізовані технології, цифрова трансформація, блокчейн and fintech development, CBDC, а також AI, кібербезпека та IoT. Мета організаторів – зробити захід доступним для якомога більшої кількості людей. При цьому вони піклуються про гідний рівень організації. Кава-брейки під час конференції, фоторепортаж, відеозаписи виступів, виставкова зона, алея стартапів, розіграші, подарунки та багато іншого. Також треба виділити, що Blockchain.ua не приймає платних виступів та являється неприбутковою конференцією. Також захід не просуває ICO. Це освітній і нетворкінг-івент. Спікери мають надавати у своїх виступах освітній зріз, а також загальне бачення в рамках своєї експертизи. Будьте в епіцентрі інновацій, приєднуйтесь до головної блокчейн-події України в 2021 році. Деталі програми буде оновлюватися на офіційному сайті конференції і на Facebook-сторінці. Квитки на сайті, всі подробиці ви можете знайти за посиланням в описі до випуску. Останнім часом з'являється все більше пропозицій щодо стейкінгу стабільних токенів. Наскільки це безпечно і як працює такий спосіб отримання прибутку? Можливість внести депозит у стейблкоїнах надають як централізовані платформи і біржі, так і децентралізовані DeFi-проекти. Стейкінг має різні терміни. Якісь депозити можна забирати в будь-який момент, а інші – зазвичай з більш високою ставкою, тільки по закінченню терміну депозиту. Перевага децентралізованих майданчиків як некастодіальних сервісів полягає в тому, що користувач самостійно керує своїми грошима і має до них доступ. У той же час протокол DeFi-додатку може працювати погано, якщо існують проблеми на його рідному блокчейні. Крім внесення стейблкоїнів на депозит, сервіси DeFi пропонують можливість займатися прибутковим фермерством. В цьому випадку ризики підвищуються, як і прибутковість. На деяких майданчиках передбачувана прибутковість в таких парах перевищує 100% річних. При цьому в стейблкоїнах буде номінована лише половина депозиту, а інша – високоволатильній криптовалюті. Основний механізм створення прибутковості від стейкінга стейблкоїнів і дохідного фермерства полягає в тому, що провайдери ліквідності отримують свій відсоток за її надання децентралізованим біржам, наприклад, Uniswap на блокчейні Ethereum, PancakeSwap на Binance Smart Chain або лендінговим платформам, таким як, наприклад, Compound. Деякі майданчики пропонують річну прибутковість в DAI більше 30%, а також в BUSD та USDT. Maker – це система на основі ефіріуму, яка дозволяє користувачам випускати DAI. Це токен, який слідує за ціною долара США. На нього ніхто не впливає. Замість цього учасники володіють токеном управління MKR, який надає їм право голосу при внесенні змін до протоколу. Звідси походить частина назви DAO, тобто децентралізована автономна організація. Протокол управляється розподіленою мережею стейкхолдерів, які володіють токенами MKR. В
такій децентралізованій екосистемі підтримувати відносно стабільну вартість DAI дозволяють смарт-контракти та теорія ігор. Крім того, функціонально DAI ідентичний стейблкоїнам, які підтримуються фіатом. Ви можете відправити його друзям або родині, використовувати його для покупки товарів і послуг або зробити ставку на прибуткове фермерство. Стейблкоін, забезпечений криптовалютами, наприклад, DAI, працює приблизно так само, за винятком того, що в якості забезпечення ви використовуєте криптоактиви, а емітент – це просто смарт-контракт. Однак пропозиція найчастіше має плаваючу ставку, оскільки об'єм вкладених в пул коштів і курси криптовалют щодня змінюються. Висока прибутковість передбачає і високий рівень ризику. По-перше, деякі майданчики не дають посилань на смарт-контракти та роз'яснень, звідки береться передбачувана прибутковість від стейкінгу. По-друге, сам по собі смарт-контракт не гарантує збереження коштів на депозиті. В ньому може бути закладений прихований механізм виводу. Ще один ймовірний ризик – DeFi-майданчики можуть зазнати хакерської атаки. В першу чергу стейкінгом стейблкоїнів займаються децентралізовані біржі. Далі на них створюють пули різні провайдери ліквідності. Існують різні майданчики, які допомагають ознайомитися з існуючими на ринку пропозиціями. Наприклад, агрегатор Staking Rewards, що показує різні варіанти стейкінгу стейблкоїнів. Однак він відображає не всі пропозиції від централізованих бірж. Для пошуку пропозицій по прибутковому фермерству та майнінгу ліквідності на блокчейні Ethereum можна використовувати агрегатори DeFi Pulse і DeFi Llama, а також безпосередньо дивитися пропозиції пулів на OneInch і вивчати пропозиції на найбільших дексах Uniswap та SushiSwap. На блокчейні Binance Smart Chain для знаходження проєктів можна використовувати агрегатор DeFi Station, а також стежити за пулами популярних DeFi Venus і Pancake. Криптоньюз продовжує розповідати вам про новини нашого партнера, піонера новаторських рішень в області криптоплатежів платформи Crypto.com. Crypto.com воліє розвивати мобільні додатки, щоб у вас не було приводу використовувати настільний комп'ютер, якщо вам добре працюється у вашому смартфоні. Сьогодні Crypto.com обслуговує понад 10 мільйонів клієнтів, надаючи їм потужну альтернативу традиційним фінансовим послугам. В більш широкому сенсі команда Crypto.com вважає, що в криптопросторі є величезні можливості для створення відмінних мобільних додатків. Саме тому, якщо ти до сих пір не завів собі на кастодіальний DeFi криптогаманець, ми рекомендуємо звернути увагу на мобільний додаток від Crypto.com. Посилання в описі до випуску, промокод Scripping.ua. До речі, нещодавно в DeFi-гаманець Crypto.com була додана монета DOT. Polkadot – це технологія, покликана підвищити сумісність різних блокчейнів, наприклад, біткоїну і ефіріуму, та об'єднати їх в межах єдиного мультиблокчейну. Polkadot покликана вирішити ключові проблеми, що перешкоджають технології блокчейн стати повномасштабним практичним додатком, а саме масштабованість. Блокчейни так званого першого покоління не можуть обробляти величезну кількість транзакцій в передбачуваному децентралізованому світі майбутнього. Поки що мережеві ноди обробляють транзакції в форматі 1:1. Цей фактор стримує подальше зростання мережі. Ізоляція. Блокчейни залишаються дискретними і незалежними. Їм бракує двостороннього зв'язку операційної сумісності. Polkadot – це масштабований гетерогенний мультіланцюг. Polkadot дозволяє новим блокчейн-проектам спілкуватися і об'єднувати свій захист, в той же час дозволяючи їм мати повністю довільні функції переходу станів. Polkadot забезпечує межі, де можуть створюватися нові блокчейни і до яких можуть приєднуватися вже існуючі блокчейни. Коли мова йде про блокчейн, рівень ентузіазму часто перевищує будь-які сумніви. Наприклад, якщо якийсь блокчейн є окремим незмінним ланцюгом, як я можу передати мої дані іншому блокчейну? Відповідь – це неможливо. Ось чому була створена Polkadot. Місія цього проєкту – змінити існуючу структуру інтернету на Web3, повністю нову і децентралізовану мережу. Вона робить можливим інтернет, де незалежні блокчейни можуть обмінюватися інформацією і транзакціями без зобов'язань через Polkadot. Це дійсно проєкт майбутнього. Цифровий світ, інтернет речей і мережева децентралізація.
Нативний токен мережі Polkadot – це монета DOT, яка виконує три головні функції – управління, операції та винагорода. Власники токенів повністю контролюють протокол, маючи привілеї, які на інших платформах закріплені за майнерами. Визначення структури транзакційних зборів, рішення щодо зміни протоколу та додавання або видалення парачейнів. Токени DOT забезпечують функціонування базового механізму консенсусу Polkadot. Власники токенів повинні бути активними учасниками мережі і здійснювати стейкінг токенів, протидіючи порушенням правил консенсусу. А також токени роздаються активним учасникам мережі. Монета DOT вже доступна в DeFi гаманці Crypto.com. Всі подробиці ви можете знайти за посиланням в описі до випуску, а також в офіційному телеграм-чаті Crypto.com в Україні. Можливість проведення атомних свопів скоро з'явиться в Monero. Вони передбачають використання складних алгоритмів і хитромудрих, але зрозумілих методів мотивації учасників. Monero або XMR – це децентралізована криптовалюта з відкритим вихідним кодом, яка робить ставку на захист конфіденційності контрагентів і повну анонімність транзакцій. Її люблять користувачі і терпіти не можуть держави. Криптовалюта Monero – одна з небагатьох, яка дійсно забезпечує конфіденційність своїх користувачів, так як система приховує адреси контрагентів, суми переказів, підписи і інші деталі, за допомогою яких можна ідентифікувати окремого учасника мережі. Monero – це не підвладний цензурі децентралізований проект з відкритим вихідним кодом. Однак є і те, що його відрізняє від інших, і в першу чергу це приватність транзакцій. Атомарний своп або Atomic Swap – це операція з обміну однієї криптовалюти на іншу, яка може бути реалізована миттєво без необхідності покладатися на посередника в особі біржі або обмінної платформи. В результаті контроль над угодою здійснюють виключно сторони, що беруть в ній участь. Перші успішні обміни з використанням технології атомарних свопів були проведені між Лайткоїном і Декрітом та Верткоїном і Біткоїном. Атомні свопи в мережі Monero дозволять здійснювати транзакції між сторонами, які не потребують довіри, і робитися це буде за допомогою нових технологій, які не вимагають внесення будь-яких змін в Monero або ж в Біткоін. Біткоін широко поширений і ліквідний, і атомні свопи за участю цієї криптовалюти підвищать доступність Monero для користувачів у всьому світі. Monero використовує непрозорий блокчейн, і транзакції з застосуванням цієї криптовалюти нелегко відстежити, а атомні свопи Monero тільки підвищать рівень анонімності і свободи дій користувачів біткоїну. Ще належить вирішити деякі проблеми, пов'язані з визначенням остаточної форми нової інфраструктури обміну. Але вже ясно, що атомні свопи Monero стануть наріжним каменем поліпшення екосистеми криптовалют і поліпшення світу в цілому. Тестовий варіант атомних свопів Monero вже реалізований і може використовуватися для обміну між блокчейнами Bitcoin і Monero. Однак дане експериментальне програмне забезпечення не було виконано або перевірено таким чином, щоб була доведена його безпека при використанні великої кількості людей. Щоб вирішити цю проблему, в листопаді минулого року був запущений проект Farcaster по розробці програмного забезпечення для проведення атомних свопів. Обсяг фінансування склав 2727 Monero, які були отримані через систему краудфандинга спільноти. І як очікується, робота буде завершена вже до кінця цього року. Програмне забезпечення Farcaster складається з трьох компонентів, які працюють асинхронно. Перші два компоненти працюють паралельно зі стандартним гаманцем і вузлом Monero і мають окремий інтерфейс клієнта і серверну частину. Третій компонент називається синхронізатором. Він складається з кількох частин і взаємодіє з блокчейнами криптовалют для публікації транзакцій і збору інформації. Обґрунтування цієї архітектури полягає в тому, що вона дозволяє легко змінювати інтерфейс згідно майбутнім варіантам реалізації, включаючи легке програмне забезпечення, яке може використовуватися на мобільних пристроях і взаємодіяти з віддаленими вузлами. Воно також допускає подальше розширення в міру додавання інших криптовалют. Постійна робота Farcaster пов'язана з рішенням безлічі завдань і новими розробками. Так, наприклад, попередній план передбачає розробку таких функцій, як підтримка апаратного гаманця Ledger і Trezor.
Анонімні криптовалюти, такі як Monero, піддаються переслідуванню у всьому світі, адже вони забезпечують високий рівень захисту анонімності, і їх використання громадянами викликає побоювання в деяких країнах, де такі криптовалюти вже були заблоковані біржами. Атомні свопи зроблять Monero такою ж доступною, як і біткоін, і така можливість не буде стимулювати введення подальших обмежень щодо цього активу. Біткоін використовує прозорий блокчейн, за допомогою якого будь-хто може відстежувати переміщення цієї монети. Це перешкоджає його використанню в якості засобу обміну. Деяких користувачів біткоїну турбує те, що їх покупки видно не тільки банкам і урядовим установам, але навіть і їх друзям і сусідам. Атомні свопи дозволять приховати переміщення біткоїнів і заспокоювати користувачів, так як їхні кошти будуть переводитися через непрозорий блокчейн Monero. Це також допоможе екосистемі біткоїну. Пишіть в коментарях вашу думку про майбутні перспективи атомарних свопів. Ви дивилися CryptoNews, передачу про ринок криптовалют, DeFi і технологію блокчейн, створену наблизити неминучий прихід крипториволюції. Пишіть в коментарях, про що ви хочете бачити в майбутніх випусках. І, звичайно, не забувайте підписуватися на канал Skripin.ua, щоб не пропустити наші наступні випуски. І нехай прибуде з вами блокчейн!